наш випускник Олександр Юрійович Коломийчук, який захистив свою кандидатську роботу по саме по Бойківщині, і ми цим дуже гордимося, бо він наш студент, етнолог був і наш аспірант, і захистив чудово свою роботу, і зараз працює в Києві в Інституті мистецтвознавства, фольклористики і етнології імені Максима Рильського «НАН Україна». І ми просимо його до слова. Прошу, Олександр Юрійович, він приїхав саме з Києва спеціально, бо це його проблематика. У 2015 році Олександр захистив дисертацію саме по календарній обрядовості Бойківщини, і він зараз нам розповість про святкування народних і християнських свят, які відзначалися раніше, і, можливо, зараз якісь збереглися традиції, що продовжуються і зараз. Будь ласка. Дякую, Світлана Петрівна. Шановні учасники конференції, організатори, спасибі вам велике за запрошення. Щиро вдячний так само Світлані Петрівні, що власне повідомила про цю конференцію і так тепло запросила взяти мою участь. Вдячний усім вам, приємно тут перебувати, звичайно, і говорити на таку тему, яка стосується традиційної культури Бойків і регіону Бойківщини загалом. Власне, свою тему дослідження, яку сьогодні хочу виголосити, якраз вона буде актуальна в світлі завершальної частини літнього сезону і початку якраз осені. Тема дослідження буде стосуватися народних заборон і застережень по традиційному календарі населення Бойківщини. Тому такий невеличкий буде екскурс у те, чим зараз власне живе місцеве населення, так? У якраз в циклі цих християнських великих свят, які вже ось у нас на носі. Тобто одне із них якраз вже закінчилося, ми його пережили, тобто Преображення Господнє, про яке сьогодні скажу, і інші великі християнські свята Богородичного циклу. Отож, вашій увазі пропоную тему табу осіннього циклу свят українців Східної Бойківщини. Треба сказати передусім, що розглядаючи осінній цикл народних святкувань, у їх основі якби лежить здавна ідея створення усіх потрібних умов для успішного збору врожаю. Як вважають дослідники провідні українські, які займаються цією темою дослідження, основною ідеєю обрядів осіннього циклу у народному календарі завжди було забезпечення благополуччя родини, а також збереження зібраного врожаю і забезпечення нового врожаю. Однак відомо, що поряд із цією основною ідеєю осінньої календарної обрядовості існує дуже велика, така значна ціла низка, можна сказати, народних приписів і заборон, які відносяться до такого досить цікавого природнього циклу у цей період, а саме до біологічних ритмів у тваринному світі, означений час. От. Ці якраз біологічні ритми у навколишній природі, вони відобразилися і на народному календарі Бойків у вигляді різноманітних заборон та застережень, які ми у цій темі, у цьому дослідженні, об'єднуємо спільним терміном табу. Треба сказати, що табу – це є таке явище, яке свого часу відомий вам, прізвище справді відоме, німецький філософ і психолог Вундт назвав найбільш давнім неписаним законодавчим кодексом людства. А французький філософ уже 20 століття, Роже Каюа, споглядаючи на табу крізь призму профанного, побачив за ними єдиний прояв сакру, тобто єдиний прояв священного у всьому буденному житті людини. Тобто, якщо ми візьмемо буденне життя, так, не включаючи календарні свята, то виходить, що табу у кожному щоденному дні є єдиним проявом священного у житті людини. Треба сказати, що саму появу цієї лексеми табу пов'язують із полінезійськими культурами, котрі перебували ще на стадії первісно-общинного ладу.
походить це слово від полінезійського слова «табу» або «табу», саме так, із наголосом на перший склад. Оце слово, яке ми використовуємо зараз в науковому обігу «табу», наголос на другий склад, це є вже англійською версією цієї первісної форми. І це слово означає «забороняти», а в переносному значенні «щось заборонено». Треба сказати, що один із найбільш відомих англійських фахівців цього явища, явища «заборон», Джеймс Фрезер, який, власне, і ввів це поняття в науковий обіг, свого часу вказував на те, що поняття табу в первісному мисленні ще не знало, точніше, морального розподілу на священне і нечисте. Ось, тобто все те, що було для людей в минулому чимось священним, а водночас перебувало в їхньому тодішньому розумінні, якби, точніше, було нечистим для людини, так, то, що людина не могла торкатися, чи про що згадувати, чи про що говорити, воно все, воно не розділялося в людському мисленні, так, де мова передусім про первісне мислення, і не розділялося через те, що, власне, становило загрозу життю людини. Тобто це основна така вискидна точка, через що людина забороняла певні теми для обговорення, чи власне, певні предмети, бо воно становило небезпеку. Але розподілу, як ми знаємо зараз, нечисте або священне, такого ще не існувало на той час. Взагалі, в науковій літературі існує ціла низка концепцій щодо сутності табу, посеред яких слід виділити наступні. Перше, це магічна концепція, це є концепція якраз Джеймса Фрезера, котра, в принципі, якраз за цими заборонами розглядає їх магічну суть. Друге, це релігієзнавча концепція Едварда Тайлора, котра пояснювала табу як священні закони і заборони, що мали відношення до надприродних сил. І психологічна концепція Зигмунда Фрейда, що давала психоаналітичне тлумачення табу. Він трактував табу як вияв певних амбівалентних станів і стосунків, коли, власне, табу відігравало ще роль форми первісної моралі. Тобто, завдяки табу, власне, ну, на початкових етапах, можна сказати, табу виконувало роль первісної моралі. Треба сказати, що значна частина сучасних дослідників тактики табу наголошують на тому, що мета і цілі цього явища насправді знаходяться поза межами мови. А мова, насправді, становить лише вираження феномену явища табу. Однак, як слушно зауважує одна із провідних дослідниць цього явища Юлія Єловська, табу регулюють усю діяльність людини, як мовленнєву, так і немовленнєву сферу. Тому цілком логічно є розділити їх на дві великі групи. Це вербальні табу, тобто словесні, так, ті, які використовуються в мові, і невербальні, так, які не пов'язані із мовою і мовленням. У межах такого загального поділу, відповідно до певних критеріїв, в науковій літературі існує велике різноманіття класифікацій табу. Однак тут ми б хотіли звернути увагу вашу на класифікацію, запропоновану науковцями Гармутом Шредером та Оленою Бабаєвою. Вони поділили групи, виділили наступні групи табу. Перше – це табуйовані дії, тобто це те, чого не можна виконувати. Друге – це теми табу, тобто цілі теми задля охоплення всіх сфер, яких слід уникати. Ще задля опису цієї групи табу використовується термін «комунікативні табу» дуже часто. Третє – це лінгвістичні або мовні табу, під заборону яких потрапляють певні словесні позначення речей і фактів. Ось. І четверте – це табу дискурсу або мовленнєві табу. Тобто табу дискурсу – це такі, наприклад, певні слова, які в звичній ситуації ми використовуємо, але, наприклад, в певному контексті чи при певній стилістичній ситуації вони стають неприйнятними в суспільстві. Так? Це, власне, є табу дискурсу. І ми додаємо ще до цієї групи таку форму табу, яку виділи Флорі Бацевич, як контактні табу. Тобто це табу на контакт із певними особами, на інтеракцію з ними. Ось, заборона на контакт із такими особами.
Далі ми будемо говорити, власне, так, про Східну Бойківщину. Хотів би зазначити передусім, що беручи так, під увагу Східну Бойківщину у цьому дослідженні, ми розуміємо під цим поняттям територію Долинщини за винятком Північної Смуги та південно-західну частину Рожнятівщини Івано-Франківської області. У таких, більш можна сказати, класичних так, розуміння етнографічного так, історико-етнографічного районування України. З позиції сучасного адміністративно-територіального поділу такі межі досліджень відповідають території сучасних, перелічую, Видвицької, Дубівської, Спаської, Перегінської, Вигоцької, частково Долинської, Болехівської та Рожнятівської територіальних громад Калицького району Івано-Франківської області. Отож, переходячи до табу, так, в осінньому циклі свят на теренах Східної Бойківщини треба зазначити передусім, що передусім треба встановити, яке власне свято християнське, можна сказати, дає відлік чи старт цієї осінньої пори в народному традиційному контрибуті. Тут, до речі, є досить цікава проблема. Бо ми всі звикли до, звісно, так, до того, що осінь розпочинається згідно світського календаря, так, із 1 вересня. Проте в народній традиції осінь насправді розпочиналася раніше. Ось. І тому, коли ми так проводили дослідження на теренах Бойківщини, з'ясувалося, що в народному уявленні осінь на Східній Бойківщині розпочинається переважно із святом Преображення Господнього. Або, як кажуть, Бойки Спас, так? Таку у нас вживають разом, просто Спас. Або 19 серпня, так ми святкуємо це свято. При цьому треба сказати, що, наприклад, у наших сусідів, західних Бойків та закарпатців, так, закарпатських Бойків, та частина Бойківщина невід'ємна, там старт осіннього сезону починається ще раніше із свято пророка Іллі. Ось. Такий був результат наших польових матеріалів, польових етнографічних експедицій, але про це зараз не будемо детально, тільки це вже привожу вам як факт. Отож, хотілося б, оскільки свято пророка Іллі, воно якби більше стосується іншої частини Бойківщини, західної і центральної, однак хотілося б звернути увагу вашу на це свято. Чому? Тому що тут, власне, криються на території Східної Бойківщини досить цікаві заборони. Передусім, треба сказати, що біблійний та народно-міфологічний образи святого Іллі різняться. Якщо, наприклад, ми знаємо із святого письма, що пророк святий Ілля виступає як носій дощок, то народні такі уявлення його малюють передусім громоверстям. Це треба взяти до уваги. При цьому, як кажуть українські дослідники, з Богом грому в давнину в українців були пов'язані такі вірування, які, власне, впливали, виходили із його впливу на збір урожаю і городини та збір зернових культур. Звідси, власне, пізніше дослідники прийшли до спільного висновку, що в християнській традиції святий Ілля, так, замінив собою верховного бога східних слов'ян Перуна. Тому день цього святого, як і ряд інших малих свят, що у календарі знаходяться поряд із 2 серпня, так, коли ми, власне, відзначаємо це мале свято, в народі традиційно вживається, традиційно вважається так званими громовими або сердитими святами. Громові або сердиті свята. І тому в значній частині регіонів України під час збору зернових цих громових свят дуже, власне, їх боялися десь і, звичайно, шанували. Треба сказати, що мешканці Східної Бойківщини ретельно вшановували святого Іллю. І в ці дні, навіть до сих пір це явище збережене, так, уникають праці у полі в день святого пророка Іллі. А в багатьох родинах і взагалі не працюють в цей день. Широко відомою на Бойківщині також була заборона купатися у водоймі після 2 серпня. Думаю, що ця заборона, звичайно, так, ну, всім відома, звичайно. Вона до сих пір живе у нашій ментальності. Треба сказати, що цей звичай мав загальноукраїнський характер. Чому? Бо по цьому дні вода в річках та озерах впродовж світлої половини доби вже нібито не прогрівалася, і тому, якби народна традиція приписувала краще так уникнути купання в цей день. Народна приказка, наприклад, говорила, що до Іллі купайся, а по Іллі з рікою прощайся.
Ось, тобто те застерігало. Але треба сказати, що не тільки кліматичний фактор був вирішальним у такого роду забороні. Чому? Ми з'ясували, що тут криється ще досить цікаве міфологічне коріння у цій забороні. Звідки ми це беремо? Якщо, наприклад, глянути в календар населення Карпатського регіону, помітимо там дуже цікаву приказку, таке вірування, що після Дня Святого Ілії жителі Карпатського регіону вже не купаються у воду, тому що туди ускочив медвідь, як вони говорять. З цим промовистим повір'ям, з міфологічної точки зору, в'яжеться також інше повір'я, яке ми записали в селі Ілемня Вигодської територіальної громади. На свято Іллі не можна йти у воду, бо будуть такі краси або червоні, як змії. Ось. Пояснюю. Згідно традиційних народних уявлень, після свята Іллі у воді поселявся нечистий, водоявлення, як відомо, що в архаїчній свідомості наших предків, напевно, було першорядним і найголовнішим аргументом подібної заборони. Ведмідь, про якого йде мова у цитованому вище фрагменті, так, народних приказки, очевидно, мав теж якесь відношення до сил зла. І, як твердять дослідники, власне, медвідь може розглядатися як іпостась давньоруського дохристиянського бога Велеса, а його культ, як культ ведмедя, був досить поширений у часи Києво-Руської держави. Так само ми бачимо, що у такому подібному повір'ї, так, із Бойківщини, люди описують так, перетворення таке своєрідне, яке сказкове перетілення у змію, якщо залізти у воду. До чого це? А все, власне, відповідь криється у тому, що у цьому карпатському повір'ї ми бачимо відображення завершальної частини основного міфу східних слов'ян. Що це за міф? Власне, там іде мова про те, як Бог-громовержець в особі святого Іллі, так, вже у народній приказці, він веде боротьбу із своїм противником змієм, що у східнослов'янській міфології виступає в образі бога Велеса. А ведмідь є якраз іпостасю цього бога і перемагає його. І після цього, коли Бог-громовержець, так, Перун, в давньослов'янській міфології, а в християнській традиції Ілля, перемагає уже цього ведмедя Велеса, так, то медвідь чи Велес, він ховається у воду від цього Перуна. Тому медвідь – це є, мовби, той міфологічний Велес, який тут поселяється, так? І вже тепер в християнській традиції він у нас фігурує вже в народних приказках, як той самий нечистий або диявол, який оселився в воді після Дня Святого Ілії. І тому, власне, вода після цього свята вважається вже нечистою. Так само, власне, треба відзначити, що дуже багато таких подібних народних застережень та заборон на Бойківщині до сих пір побутують, і ми записали їх чимало під час наших етнографічних таких вилазок, експедицій, стосовно дня главосіки, так? Ось, які у нас вже ось-ось вже на носі. Главосіки, а в православній традиції ми це свято іменуємо як осікновення глави святого пророка, предтечі, хрестителя Господі Івана. В греко-католицькій знаємо осікновення чесної голови пророка Івана Хрестителя, яке відзначаємо 11 вересня. Воно, власне, дуже пов'язано із християнською легендою про Івана Хрестителя. Знаємо, що згідно біблійних переказів, саме в цей день Івану Хрестителю за наказом Ірода відтяли голову. Так? І, власне, оцей біблійний переказ ляг в основу народних заборон, які не дозволяють в цей день споживати всього, що є, що має, як кажуть в народі, голову. Так? Тобто, заборони поширюються на споживання у цей день чесника, капусти, маку, цибулі, сонячника, сонячникову олію. В деяких селах кажуть, ми цибулю споживаємо. Ми задаємо питання, чому вони питають, ну, цибулі немає головки, логічно, наприклад, в селі Витвиця. Але в цілому подібні заборони, треба сказати, вони характерні не тільки були для українців, а для всіх слов'ян, що дуже важливо. Наприклад, на Гуцульщині цей перелік народних заборон, цих плодів, перепрошую, розширювався. Під заборону потрапляли ще й горіхи навіть, вважалися забороненими плодами. Ось. Треба сказати, що у деяких населених пунктах Східної Бойківщини не тільки заборонялося не те, що вживати слова на позначення цих продуктів, а навіть торкатися їх. Наприклад, про це нам сказав наратор
нараторка, точніше, із села Підсухи, Спаської територіальної громади. Тобто там навіть до цих продуктів не торкається в цей день. Треба сказати також, що подібні заборони стосувалися використання у день главосіки господарських та побутових предметів. Тобто накладалися власне заборони на всі ріжучі предмети. Тобто голка, ніж, сергосподарських коса, серп, сокира, пила. Для теренів Східної Батьківщини найбільш характерною, треба сказати, може вважатися використання, заборона на використання якраз побутових предметів у цей день. Ось. Так само, наприклад, священний текст із Євангелії, який власне стосується Івана Хрестителя, так, і відтято його голови, він фактично ліг в основу тієї заборони, яка поширена серед мешканців Східної Батьківщини, яка власне забороняє споживати в цей день будь-що із тарілки. Ось, тобто бойки на теренах цієї частини Батьківщини, вони власне отримуються від споживання в тарілі страв у день усікновення голови Івана Хрестителя. Ось. Але, наприклад, треба сказати, що так, у нас перелічений ряд заборон, вони є, так би мовити, є продовженням християнської легенди, так, християнської традиції. Ось. Але ми зустріли на Східній Батьківщині дуже багато таких заборон, які мають відношення до природи, так, дикої природи, зокрема, і регулюють людську сферу життєдіяльності. Для прикладу, що це за заборони? Відомою на теренах Східної Батьківщини є переконання, що у день главосіки усі гади, змії, ящерки ховаються під землю. Так? Тут навіть з цього приводу побутує відповідна народна приказка. На главосіки ховаються всі посіки. Так, говорять двоє. Якщо глянути в наукову літературу, побачимо, що дослідники, в принципі, про це пишуть. Степан Килимник, наприклад, писав, що день главосіки є днем гадів, прощання їх із літом теплом та святкування їх відходу. У зв'язку з цим на Східній Батьківщині намагалися не ходити до лісу в цей день, так? Бо вірили, що в такому випадку людину обов'язково вкусить змія. Наприклад, на Гуцульщині теж вважалося, що гадюка вкусить навіть того, хто у святковий, хто працює, так, у цей день. Тобто безможну людину обов'язково жалить змія у день. У такий день святковий. Але треба сказати, що власне, якщо на Східній Батьківщині таким днем було свято Главосіки, то для прикладу на всіх, ну, більшій частині регіонів України таке застереження відповідало Дню Воздвиження Чесного Христа Господня. Ось. Це, зокрема, стосується і великої частини Західної Батьківщини та Центральної для порівняння. От. Вважалося, що власне у цей день земля розмикається, так, усе гаддя, ящерки, плазуни, вони власне залазять під землю в день Воздвиження Чесного Христа Господня і чекають свого часу вже до свята Благовіщення, коли земля вже розмикається, так і стає доступною для обробітку. Ось. І тому цей період якраз, якби змія виходить, була не страшна місцевим жителям. Але бойки дуже цікаво, бо навіть десь поетично на це дивилися. Ось. Наприклад, казали, що якщо зустрітися із змією після дня главосійки на дорозі, то власне, це є прикладом того, що змія власне згрішила, тобто когось вкусила за життя, і тому блукає тепер світом, її земля просто не прийняла. Ось. Так, власне, переконані були бойки. І чимало таких заборон так само стосується дня вживання навіть слів змія у цей день. Ми, для прикладу, коли задавали запитання, і це не тільки через те, що людина нібито проявляє цим самим страх до природнього світу, і, зокрема, до гадюк. Ні, це, зокрема, через те, що навіть наше давнє, ще таке міфологічне мислення, воно забороняло дуже часто вживати імена тих істот, які, власне, десь наводили страх на людину. І тому використовували такі слова-замінники чи займенники. От. Тобто це, можна сказати, оці такі рудименти, вони ще залишилися з того часу пермісного мислення навіть, ось, в народному календарі бойків.
І тому якраз власне планували подібні заборони. Врешті, підводячи підсумки, хотілося би сказати, що осінній цикл календарної обрядовості українців Східної Бойківщини позначений, власне, навіть десь, треба сказати, пронизаний досить численними народними заборонами і приписами. Вони мають, як, власне, ці приписи, точніше, мають, власне, як відношення до, безпосередньо до християнської традиції, християнської легенди, так? І так само в той же час мають відношення до біологічних, космобіологічних, точніше, змін у природі у цей час. І наприкінці, власне, подібних досліджень з'ясувалося, що оцей якраз день Главосіки, точніше, навіть не день, а оцей період між святами Главосіки і святом Возвиження Чесного Хреста Господнього, найімовірніше, на Бойківщині відбувалося прощання із цими істотами і їх проводами до підземного світу. Тобто можна навіть говорити, що у давні часи навіть в цей час відбувався своєрідний культ. Культ цієї істоти, культ змії на Бойківщині, і власне тоді якраз із, з цими плазунами прощалися. До речі, ще так собі дозволю зазначити, що про це більше теж написано є у професора Миколи Коготюка. Він з проявами цього культу зіткнувся, зокрема, на Гуцульщині, де виявив величезний, гігантський, просто мегаліт, камінь заввишки 8 метрів у вигляді якраз величезного ящера, плазуна. Ось, тобто бачимо так прояви цього культу, ну, звісно, вони були характерні не тільки для Бойків, для всього Карпатського регіону. Ну, і, власне, це може слухати підтвердження того, що такі подібні, власне, культи існували в давнині. Дякую вам за увагу. Можливо, якщо є запитання, то буду радий відповісти. Олександр Юрійович, я хотіла додати якраз про помагаліток, щоб ви була Микола Васильович на Гуцульщині. Мабуть, ви там в Києві далеко вже від нас. У нас також є прояв оцього культу змії, і саме в Грабові камінь Колибач, він у вигляді голови змії. Про що зараз йшла якраз мова, що це якраз і є оце підтвердження цього факту, що Колибач це не просто звичайний камінь, але він у вигляді голови змії, і є відомості, такі перекази, міфи, які сходять між людьми, вже, які вже давно помирали, що це там бачили змії, якісь великі були з короною змія, тобто це свідчить про даний факт. Дуже дякуємо, Олександр Юрійович. Та дуже гарно, хороший дослідник він, Олександр Юрійович. Я знаю, бо він працював зі мною на етнографічній експедиції. Пам'ятаю, якось разом були 2013-му році. Це був Витвицький кущ. Дуже працювати, хороший хлопець. Дякую. Дякую, Олександр.